Олександр Сминов, ветеран АТО, археолог, старший викладач кафедри історії та археології історичного факультету. Городянин року 2014 року в номінації «Наука» і «Вища школа». Автор книг і наукових статей, керівник багатьох експедицій, в тому числі на острів Березань, в античній Ольвів, Городище, Дикий сад. Так, доброго ранку вам. Вітаємо на Ченкові студії. Першу чергу хочемо привітати вас. Сьогодні свято в Україні, День Соборності, День Єднання. І я думаю, що на сьогоднішній день це питання, це вкладає в себе ще інше поняття, тому що дійсно, як ніколи, ми сьогодні об'єднуємося, Україна, Схід і Захід. І ваша життєва історія доволі цікава, і хотілося б дізнатися сьогодні і нашим телеглядачам, і нам її від вас. Будь ласка, розкажіть, як ви потрапили в зону АТО? Я знаю, що не з першого разу, а з другого, тому що не було для вас по вашому званню справи. Тож розкажіть, будь ласка, з самого початку. Дякую за привітання. Мабуть, усіх вітаємо з Днем Соборності. Це свято, дійсно свято, поєднання. Поєднання, якому майже 100 років, і тільки ми можемо казати, що тільки 10 років ми зараз говоримо про це, що такий процес проходив і проходив вже доволі процес такий тривалий, але, по-перше, зі святом, а по-друге, що ми повинні, як я, як історик, хотів би сказати, що повинні навчатися по тим подіям, навчатися історії. Що ті події показали, що дійсно акт злуки був, але злуки не трапилось, чи вона, чи цей акт він пройшов запозно. Да? Дуже багато було розмов з 18-го до 19-го року. Ми повинні навчитися історичним помилкам і зараз по-іншому сприймати і дійсно згуртовуватись в першу чергу, мабуть, над самою ідеєю незалежної країни, ідеєю нашої соборності і єдності. Східа, захід, схід, південь, північ, немає різниці, що, до речі, показав фронт, де я опинився дійсно у 14-му році. Ну, але дуже так невірно, з першого разу, з другого, я опинився у лавах Збройних сил саме у першу хвилю мобілізації. Але дійсно так, що до військкомату я приходив, декілька разів, тому що моя військова спеціалізація була механізовані війська, а на 14-й рік нас майже не було механізованих частин, потім з'явилося 20, а укомплектована була 28-ма бригада, чи спочатку 72-га бригада, це Центральна Україна. У нас на півдні була тільки 79-та, але в розібраному стані. І коли вже було зрозуміло, що буде розгортання частини саме до бойової частини, не за миром, а за військовим часом. Там були ті підрозділи, де дійсно і офіцери, які піхотинці, піхоти, мали би виконувати свої функції військові. Так і в першу хвилю мобілізації у березні 14-го року я потрапив до нашої 79-ї бригади. Ну, а далі? Я читала, знаю, що у вас там багато було і чоловіків, і хлопців із вашого факультету навіть, що ви там і зустрічали, що у вас навіть там, як ви писали зараз на лекціях, наприклад, багато військових на один квадратний метр, як там? Ну, там не на лекціях, саме не на лекціях, а у структурному підрозділі, це вже дійсно випускники, які у 14-му році опинилися на фронті. Я був перший, потім хлопці сказали, наскільки я знаю, що чому старші можуть, а ми будемо сидіти тут. І вони опинилися на фронті. І зараз дійсно в нашій лабораторії на 5 умовно штатних одиниць 3 людини, які пройшли 14-15 рік на фронті. У бригаді дійсно дуже велика кількість була не тільки випускників, тих людей, з якими я навчався, з які навчалися раніше за мене, які вже були моїми студентами, які були випускниками. Ну, це специфіка, мабуть, дуже подякувати, мабуть, військової кафедрі. Насправді це в більшості своєї це були офіцери, але і у солдатському складі теж були люди, які закінчили історичний факультет, а потім трапилось так, що вони опинилися на контрактній службі чи були мобілізовані.
Велика кількість людей, які закінчили істфак, були пов'язані з історичною освітою. Я знаю, що у вашій історії саме в зоні бойових дій було поранення, так? Поранення, після чого вони деякий час повернулися до викладання. Розкажіть ще цю історію, будь ласка. Ну, то, да, це є поранення, це були контузії, це вихід із оточення да, із Варенського чи Південного котлу. Це був спочатку начебто великі контузії і великий забій суглобу колінного, але потім після медичних здачі медичних усіх, процедур було так, що в мене внутрішній розрив трьох зв'язок колінного суглобу і меніски, то коліно трималося на одній зв'язці. Було так, не зовсім повернувся, але поки я лікувався, я не мав змогу приходити до свого факультету, проводити заняття зі старшими курсами, знайомитись на той час з першими курсами. Зараз вони вже випускники, які пишуть дипломні проекти. Але дійсно, і велике дякую, мабуть, офіцерам і керівництву бригади, які дозволяли під час не ротації, а коли під час перебування на постійному місці дислокації, це в Миколаєві, коли були якісь лекційні заняття чи заняття в музеї, якісь організовані, можна так сказати, виховні заходи і для бригади, і в місті я мав змогу виходити у місто і приймати участь у тих чи інших заходах. Ну, це відомий такий підполковник на той час Іван Валерійович Савка, який дозволяв це робити, це офіцери того підрозділу, старші офіцери підрозділу, де я проходив службу, то таких було дозволено, і що я мог, я долучався до роботи в університеті. Так, знаю, що навіть під час війни ви проводили розкопки, навіть знаходили козацькі там такі будівлі, ви їх не змогли вивезти, тому що розбили, да, вашу машину. Ще коротенько про це розкажіть. Ну, щоб ви не припиняли свою справу навіть під час таких от. Ну, справа в тому, що стосовно того, що я був керівником підрозділу, заступником керівника роти, і поки проходив процес комплектування, люди були різні під час мобілізації, і вікові дуже різні, і ми спілкувалися з людьми. Зараз ми, до речі, в дуже хороших відносинах. Ну, всі знали, що я викладаю, що я є археологом, і вже дійсно під час компанії 14-го, вже літньої компанії 14-го року, на півдні від Донецька, там де знаходилися наш військовий табор, хлопці копали окопи і знайшли залишки археологічного матеріалу. Вони прийшли куди йти, прийшли до мене, і дійсно ми проводили такі дослідження, це таке поселення Сонцево під Донецьком, коли копали бліндажі та окопи, ми дійсно провели такі легкі археологічні дослідження і дійсно знайшли кераміку козацького часу 16-17 століття. Це були і люльки козацькі, і пулі козацькі були, і кераміка, посуд, який був розбитий, навіть залишки фундаменту будівлі. Деякі речі ми зібрали в ту машину, яка була моя, але вже коли під кінець цієї першої компанії із Варіно, то ми виходили, то дійсно я виходив на БТРі з 6-ї роти, тому що у нас техніка наша була вся розбита російськими військами на кордоні, і під час початку самого виходу наш УАЗик, на який ми пересувалися, був пошкоджений, і його прийшлося подірвати, щоб він нікому не залишився. До речі, там мої речі залишились в іншому УАЗіку, і тільки коли ми вже приїхали до Миколаєва через 7 днів хлопці прийшли і кажуть, сумку якусь знайшли, це, по-моєму, ваша сумка. Ну, це одна сумка, це я не кажу про там спальні мішки чи інші речі, які залишились там, де повинні були залишитись, бо, по-перше, ми виводили людей.
Слухайте, ну дійсно, на жаль, не встигаємо все говорити, але я думаю, ну історія дійсно вражає. Просто якщо навіть почитати ту історію у проєкті, то дійсно там просто хочеться читати і зануритись. Вам дійсно дякую за те, що і захищаєте, у вас такий, знаєте, я б сказала, бойовий дух, дійсно сильний. Енергетика у вас потужна і міцна, і ми вам за це дякуємо. Нагадаємо, що в нашій студії був. Так, Олександр Смирнов, ветеран АТО, був сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що завітали, поділили свою історію. Я думаю, дуже актуально згадувати такі моменти, і особливо сьогодні, в такий день, День Соборності.